Доброго вечора усім, хто з нами у цей час. Вашій увазі останній році, що минає випуск програми «Ворскламанія». Футболісти зі своїми родинами відпочивають у сонячно-гарячих країнах, а ми тут, у рідному місті, будемо говорити про улюблену гру та останні клубні новини. В студії Артем Лобанов. Вечір добрий, панове. Торговельна марка «Фаро» – партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу «Ворскла». Вже чимало сказано та написано про підсумки виступів головної команди «Ворскли» у першій частині сезону. Короткий аналіз зробимо і ми, згадавши найголовніші події 2015-го футбольного року для команди Василя Сачка. Шосте місце в турнірній таблиці, і ми з вами це причудово знаємо, далеко не межа для сьогоднішньої Ворскли. Потенційно, навіть затвердженням гравців команд суперниць по чемпіонату, біло-зелені могли б претендувати і на місце в чільному квартеті. Втіленню таких неозвучених, проте, планів став на заваді переповнений лазарет ворсклян. Якщо згадати, що добра половина основного складу опинилася поза грою через різної складності пошкодження, то можна тільки поспівчувати тренерському штабові на чолі з Василем Сачком. Тільки він знає, із чого можна було ліпити стартовий склад, наприклад, на гру проти грізного київського «Динамо». Підійшли до цієї гри з кадровими проблемами, ви знаєте, помимо травмированных игроков есть дисквалифицированные. Мы подошли, или нас так подвели, кому это сейчас интересно. Самое главное, что это наши проблемы. И «Динамо» сегодня показала, наверное, самую лучшую свою игру. У нее все получалось. Мы пытались противостоять даже такому «Динамо». Мы пытались действовать компактно, играть на контратаках. Первые там, минут 15 у нас это получалось, но к сожалению, индивидуальное мастерство київського «Динамо» сьогодні намного вище ігроків «Ворскли». До цього, щоправда, були і по-справжньому феєричні поєдинки. Згадати хоча б на жилах вирвану нічию в домашній грі з учасником групового етапу Ліги європейських чемпіонів донецьким «Шахтарем». Голи Баранніка в компенсований до першого тайму час та ковпака на останніх секундах матчу зчинили на трибунах уболівальницьку ейфорію, наче від перемоги. Варто згадати й те, що полтавці мають в активі нічию та виїзну перемогу у грі з Дніпром, поступаючись, вкотре проявили характер та перемогли у Львові Карпати, у Дніпропетровську – Сталь Дніпродзержинськ. Та зрештою, вийшли до чвертьфіналу Національного кубка, подолавши у двоматчевій дуелі одеський Чорноморець. Поразка в останній грі чемпіонату з Зорею, певна річ, засмутила футболістів Ворскли. Та вони кажуть, це буде стимулом ще більш натхненно працювати на тренувальних зборах. І хто вже зараз буде згадувати Жиліну? Ліга Європи, яка знову завітала до духовної столиці, за логікою речей мала продовжуватися. Та, мабуть, вищі футбольні сили приготували щось більш грандіозне для Ворскли на рік 2016-й. Ми ж бо в це віримо. До 12 січня ворскляни у відпустці, опісля чого їх чекає робота в рідному місті та два збори у Туреччині. До нового року Ворскла вже має першого новобранця. Ним став 25-річний нападник футбольного клубу «Олександрія» Юрій Коломоєць. Ексклюзив у «Ворскламанії». 25-річний вихованець криворізького футболу Юрій Коломоєць уклав однорічний контракт із футбольним клубом «Ворскла». Тренери полтавського клубу давно стежили за цим виконавцем і, зрештою, рішення прийняте. І сторони вдарили по руках. Процес переговорів проходив з допомогою агента моєго, там как бы этими делами не занимался. Очень рад, что подписал контракт с таким клубом, как Ворскла. Надеюсь, своей игрой доказать, что я достоин играть в таком клубе и бороться за высокие места и, конечно, Лигу Европы. Все отлично, хороший клуб с историей, скажем так, которые добивались успехов. К сожалению, сейчас не получилось у них выйти дальше пройти, точнее, в Лиге Европы. Надеюсь, удастся это в будущем. Наостанок екс-нападник футбольного клубу «Олександрія» Юрій Коломоєць побажав усіляких гараздів своїй новій команді. Желаю в новом году только положительных эмоций, чтобы радовала их команда своей игрой, результатами. Ну и как бы там, здоровья всем, везения, всего самого хорошего.
Отож, до лав білозелених прийняли ще одного нападника, який, певно, покликаний замінити в лінії атаки албанця Ахмеда Янузі, який нещодавно розірвав свої стосунки з клубом. Ніколи не проходьте повз фірму у крамницю футбольного клубу «Ворскла» «Fan & Play», коли буваєте поблизу головної спортивної арени Полтавщини. Широкий асортимент товарів для занять спортом та повсякденного вжитку саме тут. Ідете на футбол з порожніми руками, а як же шарф, який ви переможно будете здіймати догори, зустрічаючи вихід улюбленців із тунелю і тоді, коли ваша команда забиватиме гол. Зараз у продажу і шарфи виготовлені до особливих матчів за участю «Ворскли». Такий не завадило б придбати собі просто на згадку про пам'ятну подію. Автомобілістам ціла купа приємних дрібничок, як то ароматизатори повітря в салоні, брелоки на ключі, різного розміру прапорці і навіть сонцезахисні окуляри. А хто з ваших друзів-фанатів, які живуть в інших містах, буде проти символічного, але такого приємного презенту у вигляді чашки із зображенням одного з лідерів «Ворскли»? Та й собі придбайте до пари – так буде дешевше. Дисконтна система розроблена для тих, хто полюбляє відвідувати Fan & Play цілими родинами. Малому бутси, таткові повноцінний спортивний костюм, а мамі брендований рюкзак для походів у фітнес-клуб. Оригінальні ігрові футболки та якісні репліки, що виготовляються українськими фабриками, завжди у наявності. Хочете бачити своє ім'я на звороті? Замовте принти з вашим улюбленим номером. За 15 хвилин отримаєте ваше замовлення та привітну усмішку продавця-консультанта. Є у продажу і солідні подарунки на кшталт канцелярських наборів, металевих запальничок Zippo та настільних книг для оболівальника, який хоче знати все про історію Ворскли. Хід сезону – вишиванка з логотипом полтавського клубу. Кількість товару обмежена, отож поспішайте. Взуття могло б стати окремою темою для розповіді, та краще прийдіть і оберіть собі до смаку. Не знайшли певну модель свого розміру – спробуйте замовити необхідну, як то кажуть, не відходячи від каси. Adidas, Nike та Homa – відомі фірми-виробники, асортимент яких особливо широко представлено у фаншопі. Fan & Play – територія покупок справжнього фаната. Навіть ми не очікували такого ажіотажу довкола розіграшу нового офіційного перекидного календаря від футбольного клубу «Ворскла». Лише за півдоби після виходу програми в ефір надійшло 27 листів від наших глядачів. Найшвидшим із них став давній та палкий вболівальник «Ворскли» Дмитро Білозерцев. Програма «Ворскламанія» вітає чергового переможця нашої вікторини. Цього разу ним став Дмитро Білозерцев. Вітаємо вас. Дякую. І питання відразу. То хто ж дебютував у домашньому матчі з київським «Динамо» із полтавських воротарів? Це був Ян Вічний. Це я перевіряю, чи правильно ви, чи дійсно ви відповідали на питання вікторини. До речі, як це було? Скажіть, знали усі відповіді відразу, чи довелося пошукати в інтернеті, якщо по-чесному? Ну, якщо по-чесному, дві відповіді знав, а третю шукав в інтернеті. Ну, я сидів, наблюдав це все в прямому ефірі і відповідав відразу на електронну пошту. Вітаємо вас, ви були першим, хто це зробив. А, до речі, як давно взагалі вболіваєте за «Ворсклу» і як давно є шанувальником програми «Ворскламанія»? Ну, взагалі, на стадіон вперше потрапив в 96-му році, коли перемогли «Динамо» Київ 4-3, а потім поступово почав ходити. І в 99-му році це стало постійно. «Ворскламанію», ну, я дивлюся майже з першого випуску, там ще в 7-му чи 8-му теж світився, здається. Тобто ви вже не вперше виграєте у нас щось? Так, не вперше. Що це було? Ну, це був бокал для пива. А, до речі, як любите вболівати? Під бокал із пивом чи все ж таки на стадіоні? Ні, тільки стадіон. Бо атмосфери не передасть телевізор, тільки стадіон. Зрозуміло. Зараз вже закінчилася перша частина сезону, але попереду ще друга. У нас, знову ж таки, залишаються шанси вийти до Ліги Європи, так? Це чого ми чекали минулого року. От ваші побажання гравцям футбольного клубу «Ворскла»? Виходьте на кожний матч, ми будемо на стадіоні підтримувати вас. Ми завжди за вас. Перемагайте, і ми будемо з вами. Ну і якщо не переможете також.
Оце слова справжнього вболівальника. Навіть якщо не переможете, ми все одно будемо вас підтримувати. Ще раз вам дякую і вітаємо із перемогою. Вже ми вас. Дякую. Молоді футболісти Ворскли, які вже стукають у двері основи навіть у відпустці, наполегливо тренуються, аби не втрачати надбану у сезоні фізичну форму. У цьому знімальна група нашої програми переконалася абсолютно випадково, зафільмувавши процес під час інших зйомок на центральному стадіоні міста. Коли на дворі майже весна, хочеться вийти в чашу стадіону, аби подивитися, як на очах зеленіє газон. Та раптово натикаємось на іншу картину. Кілька молодих футболістів під час заслуженої відпустки проводять активні тренування. Підходимо ближче і впізнаємо знайомі обличчя. Трохи відпочивши з родиною, знову в роботі Володимир Одарюк, який цього року встиг дебютувати за основний склад ворсклян. Треба ж підтримувати фізичну форму. Небагато часу залишилося до початку зборів. Згадав Володя і тих, хто надихав його займатися улюбленою справою на початковому етапі. Батьки мене підтримували, це моє було рішення. Спортом займатися завжди було престижно, та, щоб вдосконалювати себе, бути в хорошій формі. Першим моїм тренером був ще в школі, в 26-й я навчався, Олександр Володимирович Кіреня. Потім у нас були перегляди, ми там грали на шкіряний м'яч, і мене там помітив тренер дитсько-юношеської футбольної школи Ворскла, Вишневецький Олексій Якович, і так я попав в футбольну школу Ворскла. Не можемо не спитати, чим відрізняється, там, наприклад, тренування дублю від основної команди. Та ну як, в основній команді все набагато швидше, і техніка, володіння м'ячем, передачі, мишлення, там все набагато швидше. Воно як дитячий футбол вже переходить до зрослого, то треба є над чим працювати, треба багато ще, щоб вдосконалювати, щоб показувати там такий рівень, як показують гравці основного складу. Трішки раніше завершив своє заняття в тренажерному залі той, кого впродовж сезону не відпускали травми – Дмитро Кравченко. Планирую вже на зборах повноцінно тренуватися, а там посмотримо, як вийдемо, посмотримо по самочувствию. Зараз вроді працюю, але поки ще дискомфорт є. Я вже з ума схожу, вже хочеться поіграти, але не дозволяє поки здоров'я, ну нічого. Як Кравченко, так і Одарюк мають стійку надію, що прийдешній рік обов'язково має щось змінити на краще в житті країни та в їх особистій кар'єрі. А рідні Ворсклі бажають досягнення визначних цілей та щоб травми обходили стороною. Яким побачили рік, що минає, перші особи Полтавського футбольного клубу? Чого очікують від 2016-го, що хотіли б змінити та чого побажати собі та вболівальникам? Прямо зараз. Рік так був тяжкий, був дуже складний, дуже непростий з точки зору економічної ситуації України, з точки зору політичної України, військові дії, які відбуваються на сході, торгові незрозумілі відносини на сьогоднішній день з нашими партнерами, дуже багатьма країнами. Але ми всі негаразди, всі труднощі подолали. І ми з впевненістю дивимося в завтрашній день, і ми впевнено крокуємо, впевнено йдемо в 2016 рік і надіємося від 2016 року ще більших здобутків, ще більших звитяг, досягнень і, звичайно, самих кращих тільки результатів від 2016 року. А 15-й закінчиться, підвели різку. Що було, то було. Історія не терпить відмінків. Сталося так, як сталося. Да, ми не зовсім задоволені тим результатом, як ми виступили в європейських іграх. Зовсім не задоволені. Ми не задоволені деякими іграми, які були. Але, я ще раз повторюю, гра – це є гра. І ми на сьогоднішній день повинні працювати над тим, щоб сама випадковість ніколи не могла бути домінуючим фактором в нашій грі. We'll be right back.
Ми завжди, коли ми не стикаємося, ми рахуємо себе великими спеціалістами, не вникаючи в нюанси, не вникаючи в проблеми. Ми рахуємо себе, ми краще бачимо поле, ми краще знаємо, кому подати, як вдарити. Ну, на жаль, коли стикаєшся з цим в глибині, коли стикаєшся з тими проблемами економічними, з тими проблемами, які є в відносинах, які є відносини між гравцями, між клубами, взагалі з становищем в професійній футбольній лізі в нашій, тоді набагато по-другому сприймаєш цю ситуацію і вже сприймаєш філософськи, і нема тоді такого запалу, нема тоді такого категоричного відношення до тих невдач чи тих поразок, які відбуваються, які бувають в нашому футболі. Це гра, це ніколи не можна передбачити на 100%, що буде через годину, через дві години після того, як ми прийшли на стадіон. І знаючи на сьогоднішній день ті проблеми, які не бачив вболівальник, який сидить на трибуні, не знаючи тих проблем, які можна дивитися по телевізору, зовсім по-іншому сприймаю. А коли ти розумієш, що за чистою грою ще стоїть десятки, а може й сотні факторів, які впливають на результат. І по-іншому розумієш, по-іншому відносишся, по-іншому спілкуєшся з гравцями, з тренерами, взагалі з командою. Почесний президент пообіцяв, і він сьогодні робить всецілу підтримку нашій команді, і в майбутньому, яка б не була ситуація, яке б не було становище, на сьогоднішній день ми будемо підтримувати футбол на Полтавщині, будемо підтримувати Ворсклу, ми будемо підтримувати Кремінь, ми будемо підтримувати Гірняк Спорт, ми будемо формувати футбольну команду Ворскла такою, щоб нам було можна йти з гордо піднятою головою. Ми повинні зрозуміти, що хлопці працюють для того, щоб приносити задоволення тим людям, які сьогодні роблять машини, роблять продукти, добувають якісь корисні копалини, вони приносять задоволення. Основна основа – це виробництво. Виробництво, воно приносить гроші, а для того, щоб наші люди могли з задоволенням відпочивати після роботи. Вони могли отримати емоційне задоволення для того, щоб жителі міста, жителі Полтави, жителі області, українські вболівальники отримали задоволення від цього. Вони повинні розуміти і бачити, для кого граємо футболісти, ми граємо для кого, і хто дивиться для нас, і хто для нас грає. Ми як виробничники дивимося, хто для нас, хто нас радує. Футболісти дивляться, ага, ми теж граємо відмінно, тому що у нас є такі партнери, які нас підтримують. Для футбольного клубу «Ворскла», для всієї команди, для всіх абсолютно працівників футбольного клубу хочеться, щоб він був результативний рік. Щоб кожен працівник команди, кожен гравець, тренер, кожен робітник поля, кожен, хто працює на клуб, щоб вони бачили результат своєї роботи. Вони бачили результат своєї роботи в основному. Це в позиції своєї команди в турнірній таблиці. Напередодні новорічних свят хочу привітати всіх гравців, тренерів, технічний персонал, вболівальників, фанів з наступаючим новим 2016 роком. Нехай наш новий рік принесе нам нові удачі, нові здобутки, нові досягнення. Досягнення в українській лізі футболу, досягнення в європейському футболі. Ми хочемо порадити нашу футбольну спільноту новими досягненнями, новими перемогами і новими видовищами на футбольному полі. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Щастя, здоров'я, любові, удачі! Шановні полтавці, дорогі вболівальники футбольного клубу «Ворскла», від керівництва, від імені керівництва клубу, себе особисто, тренерського складу, футболістів та працівників футбольного клубу «Ворскла», вітаю вас з наступаючим новим роком. Що хотіли би сказати? Хотіли би сказати слова вдяки всім вболівальникам, які підтримували нас на протязі цього року. У нас були і хвилини тріумфу, були і сумні хвилини, але
щирі вболівальники, всі, хто любить, хто вболіває за Ворскла, завжди підтримували клуб, підтримували команду. Хотілося б побажати в канун якраз цього Нового року, Різдва Христового, праздників новорічних, всім мирного неба, душевного спокою, здоров'я і вболівайте за футбол, підтримуйте футбол, вболівайте за Ворскла. З Новим роком, всього найкращого. Хтось чекає на Санта-Клауса із Лапландії, хтось на Діда Мороза, а із Сербії до Полтави приїхав Йован Марковський. Ну, звісно, мурашки пішли, коли на машині приїжджав до Полтави, і завжди буду рад приїжджати сюди, і як я і говорив, сподіваюся, що один день і вернуся тут, як, може бути, як тренер. Найважливіше, щоб здоров'я було, і сподіваюся, що ситуація в Україні наладиться і що мир наступить. Це найважливіше в даному моменту. І що мені лично касається, це желаю і к этому і сподіваюся, що буде. Встреча нова година, встреча Божич, пуно здоров'я, встречі, успіха. Мир да дойде в Україну у новій 2016. Встреча нова 2016. І, као що сам і рекав, да все буде, као що і було і рані. Рік 2015 вже зовсім скоро передасть свої права молодшому та перспективнішому колезі із цифрою 6 у кінці. Як і кожен минулий рік, 2015-й, немов дошка для шахів, мав свої світлі сторони, траплялися і невдачі, та віра в те, що завтра все неодмінно буде краще, ніж учора, міцна дружба та взаємоповага допомагали нам триматися разом. Продовжувала змінюватися країна і ми разом з нею. Дружній, творчий колектив програми «Ворскламанія» дасть Бог і наступного року старатиметься створювати для вас традиційно ексклюзивний продукт. Бо ви, вельмишановні болівальники «Ворскли», того варті. З вами був Артем Лобанов і «Ворскламанія» за номером 170. Гарних новорічних та різдвяних свят вашим родинам. Зустрінемось неодмінно.